Я Степан Тодорук, професія моя лікар сімейної медицини. До знайомства з продуктом я теж така сама похожа ситуація, як Юри. Ми з жінкою випивали досить багато, я рахував все тижня, ми досить багато добавок і різних напрямків продукту. Моя історія така: з 2,5 років цукровий діабет раз, футболіст з дитинства 2, дуже багато травм. І коли мені сказали, коли Юра мені сказав, що цей продукт тобі покаже, де в тебе є якісь проблеми, є в залі лікарі, тільки отак. Ми знаємо своє, ми знаємо лікувати свій, як нас вчили. І чи міг я в це повірити? Ні. Я не міг. Я знаю, що біологічні активні добавки діють, але вони діють місяць, 2, 3, 5 і так далі. Моїй мамі треба було 6 місяців, щоб побачити результат. Ну до чого я веду? Звісно, любопитство в мене розпирає, я буду пробувати. Перше, що я почув, це відповідно почервоніло там, де є проблеми, шийні, тут сустави, рука поламана, коліно в мене, це травмоване. І я знав, в принципі, де. Але що мене здивувало, те, що мене почав боліти шлунок. Мене почав боліти шлунок. Але до того я знав, що в мене шлунок здоровий, тому що я на напрямок пив продукт. Друге, я почув свою підшлункову залозу. Но дуже громкі слова, всі говорять про цукровий діабет. Лічно про свою проблему буду зараз говорити. Так як я її знаю не понаслишки, знаю її з дитинства, мені 28. Я всіх питаю, чи виглядаю я на людину з цією проблемою. Лікарі теж в шокі мої, тому що я себе люблю дуже, я свій організм дуже люблю. І я йому даю все, що йому треба. Но коли на 6-й день, сьогодні 7-й день, вчора, у мене 3 рази в день гіпоглікемія, мені прийшлося чуть-чуть зменшувати дозу інсуліну. І це для мене шок. 6-й день. Ну, ми знаємо. От це найбільший ефект від продукту, від бази, який у мене зараз є. Це поки що. Далі будемо бачити.